Tnę misia za tobą, milem kijski kraju. Leciłbym bez more, wtopił nasze chore, lem krylec nie mają. Leciłbym bez more, wtopił nasze chore, lem krylec nie mają. Tnę misia za wami, za chorami, za lisami. Львівщини, пана Зиновія Гузара. І серед інших питань, про які він там говорив, було питання про те, що на Луганщині існують 3 греко-католицькі церкви. На Луганщині. Але Зараз слухайте. Значить, нам то відразу здавалось, і не без основ, що до того мають бути причетні лемки, які переселялись туди в 45-му році. Значить, ми звернулись з листом до відкритої, значить, безіменної Лемківської громади від Львівського товариства, що ми є товариство, займаємося такими питаннями, їздимо на свої землі, значить, скоро 60 років будемо відмічати, значить, тому хотіли би з вами співпрацювати. І коротенького листа було скеровано до віце-губернатору з посиланням на інтерв'ю, що ми просимо познайомити нас з такою громадою. Кілька місяців було мовчанки, і нараз, десь у вересні місяці, дзвінок з Луганської облдержадміністрації про те, що лемки Луганщини вас запрошують на відзначення 60-річчя депортації українців з Польщі. Спочатку приїхала так. Значить, до того вони підготовили вже в 2 селах Карла Ліпних та і Переможному пам'ятні каплички з написами «Збудовано на відзначення 60-річчя депортації українців з Польщі». То ви зможете зараз подивитись, знаєте, ці написи, напевно, там існують, значить, там вже другі будуть відзнаки. До нашого приїзду нам зробили кілька сюрпризів. Влаштували в університеті, педагогічному університеті імені Тараса Шевченка круглий стіл про депортацію. Їду на фестиваль Лемківський. Супер. Заходьте, заходьте. А ти, Іване, де їдеш? Де ти їдеш? Як де? До Переможного на фестиваль? О, я не знав, я не знав. То ти ж справджує на діти, то вони там... А мене не завжди один заходить. Та ні, заходьте! Діти, бо це суд Я знаю, потрібен. там нема. А я перший. О, видиш, як є змушені. А мене не зняв. Mamy tu Любу з Києва. Там нема. Київ, Київ. Ти ж на Переможне. Ні сумки, ні. Перше від Ой, не спим, лем собі мосі, коли я ще женич мав, хоч вам того Яна, котра рано стане, на то ту я дяку мав. Хоч вам того Яна, котра рано стане, на то ту я дяку мав. Ой, не спим, лем собі мости, коли я ще женич мав, хоч того Михала, котра рано ставала, на то я дяку мав. Як ще називати? Василь Демчак. Я вас перший раз виджу. Удаю. Добре. А з коріння з якого села? Тут і там. На Лемковині, на Лемковині, так. На Лемковині Снітнича. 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 Йой. І Вибрунари. А з яких сел то мати люди в Переможне? Моя сестра дуже, я там дуже родив. Сиднича Чарне, так? Чарна, так. Ізби Це мати? Ні, Чарна то мої.
Ту з чарної, що снітничі. Ага. В Каролівці. Добре, а тепер сте з Києва, так? Ну, під Києвом жив. Ага. Де Біла церква? Сквіра. Сквіра. А що не написано? Німецька. Там де Сьогодні останній. Дякуємо за... Все, дякую. Да. Сейчас вам покажу ясень, мое дерево. О, Мишнєвич. Бочнєвич. А ви зо Снітничі? Ви зо Снітничі? З якого села? Ставиша. Ставіша. Да. Там около Шніниці. Чарна. Ну, то ж Криничі. Да. Недалеко там. Принесли мене родичі, там були. А ви сте там такої за останні роки? Ви сте такої в Польщі тепер? Позапрошлий год був. А, то сте були в Ставіші? Був Ставиша, а більше ніде не був, тому що нічим було їхати. Прийшли коли ми Ставиша стали я там був. біля А з яких сел мати ту люди, лемків? З яких сел? Снітнича, Чарне, так? Чарна, ви тут їхали та більше немає. Шніниця, Чарна і А є зі Ставіша? Ага, 2 місяці не їхав. добре. Більше немає. і скільки Там, транспортів? у мене там родичі є, брати у Криниці. І я ніяк не мог їх Знайти. знайти, тому що нічим було поїхати. Нас несли, везли нас Так, я не- в ніч, ми хотіли там Мене сестра в Кіровоградську Америці, область, Нью-Йорк. далі ні, Так. тільки на Донбас. Кілько їй може бути років? З котрого року? 24. А тепер Ворошиловград. Добре. Ну, племянники там. А Сталіну було пізніше. До нас підійшов другий пан. Ви більше йдете по Лемківську? Чисто? Ніч. А ви даш то? А як? Чисто більше йдете чи гадати? Добре, а з якого ви села там з дому? Ага. А ви сте такої ж по 45-му році в Польщі? Видіти своє село? Я сам 43-го року, а приїхав на 45-й. І от того часу сте там ніколи не були в тому селі? Не був не раз. А як ще називати? Ім'я, прізвище? Маршалик Андрій Теодорович. Андрій Мачалек? Маршалик. Маршалек? Да. Няню був Теодор. І ви з Ошнітничі? Ні, з Чарна. З Чарної? Це з Чарна. А повічте мені, як і ту родину з Чарної прізвища дайте мені тих людей, хто тут ще жиє? Ну, називай. Стафіняк. Вансачі. Вонсачі? Я ж не їхав, я не їхав. Вансачі. Гамбані. Матичаки. Вони теж знають. Багато швидко не запомнив, як можна помнити. Бодньовичі. Бочнєвич до Ставишу. Я чув, що ту маленьку діти ще родять і ще більше йдуть по Лемківську. То правда? Звісно, по-лемківськи. Ну, бабушка, дедушка, І ще вчать. да, вони ще не то, що вчать, вони самі Ну, діти пойдуть розговорювати. розговорюють, де воно Чую лише. Слава Ісусу Христу! Прошу великого пана, з нами як то ще має фотографувати так. А пак не знам ніч, що Рося робить. Вей, я вас знам. От Ми танцювали разом в Ждині. Ви з Києва? Боженьку, любенький, ви з Америки. Так. Боженьку, любенький, Боже, йой, дорогий. Запам'ятати, ми танцювали там в корчмі. Вони прислали з тебе. Видите, я ж забув. А дійшло? Я То дійшло, бо я не знав, що дійшло.
Дійшло і швидко мам, а відписати не мав часу. То не добре. Йой, ви бачите, Я вас пам'ятаю, потім ми танцювали з корчми, а гудаки грали. я часто ще смотрю на то. Вони були з Дрогобича, ні? Всі отказ, це гудаки. Гудаки з Дрогобича. Дрогобича. Я була в них в Дрогобичу. Ага. От цікаво, дуже добре, що сте приїхали, я тут перший раз. Ой, добре. Ви обіцяли, що приїдете до Києва. Чого сте не приїхали? На другий рік. Я готовий, може. Ну прошу. Кого тут маємо? Пане Ардан. З ким ми тут? Лемко з Києва? То є моя коліжанка. Симпатик наших лемків. І забезпечує нас транспортом на завтра і на післязавтра. А прізвище, ім'я? Шакун Сергій. Шановні друзі, ми запрошуємо членів делегації. Ну добре, дякую, бо то буде заголосно тепер. Дорогі товариші. До слова запрошується керівник товариства Лемківської ватра Ясенчак Петро. Ближе мікрофон. Сьогодні ми відкриваємо і освячуємо пам'ятник нашим святим зусиллям, хто загинув при визволенні з Польщі, тим, хто був вбитий поляками, хто помер в дорозі, тим, хто помер від ран, а потім від голоду та холоду, від хвороб страшні, 45-47 роки на Луганщині. Також тим, хто вижив ці страшні роки. Але туга за своїми прабатьківськими землями, за своєю Львівщиною відняли у них сили, і вони поховані на цвинтарях і кладовищі всієї Луганщини. Всього було виселено в нашу область більше 12 тисяч осіб, 12 мільйонів. З них померло у перші роки біля 20% і старих, і малих ленків. Це є перший пам'ятний знак ленкам на східній Україні, встановлений за всі 63 роки після депортації. Я зараз вам зачитам, що означає в основу пам'ятного знаку закладено символічний міст крижалі. Крижалі кольорів чорного і білосірого. Це дві кам'яні плити, на яких забитою легендою було виконано 10 заповідей, яких Бог надав Моїсею на Синаї. Переносно це означає усилюючи важливих фактів, ідей і непохитних принципів. У нашому пам'ятному знаку ліва частина, чорна ліва частина зміщена вперед, як ознака того, що було порушено закон Божий. А право ціла народувати свою батьківщину власну територію. Між двома кам'яними стовпами символічний повітряний хрест, який непокорний народ несе страждав багато років поспіль. Цілі покоління. Народ втратив землю батьків і отримав повітря, яке ніхто і ніколи в нього вже не може забрати. Він не безмовний, він дзвонить, він тужить і голосить, і нагадує, і просить всіх людей пам'ятати свою історію. Не забувати про страшну трагедію переселення, про що додатково нагадують слова, викарбовані на камінь. Встановлено заслугою дати річчя початку депортації ленків русинів на Луганщину 44-47 роках, а також напис «Снемися за добом дні Ленківській краї», а між ними голос Ленківського ліса. З правої сторони на камені в сонячному крузі, у магічному знакові повороти вічності життя Пресвята Діва Марія з дитиною, в Ленківському вдалі. І гори, і смереки, і Ленківська церковця, які навіки залишаються в серцях пращурів і нащадків. Ми підкорились долі,
але не забули про матірної землі. Ці слова викарбовані нижче на камені. Цього не забувати нам не дасть зробити дзвін, який голосить. Хрест, який мовчки давить на нашу силу. Слово надається директору Луганського обласного державного архіву Михайлу Старобойтову. Добрый день, друзья! Добрый день, уважаемые! Я могу вам сказать, любимые. И я очень счастлив сегодня видеть детей на этом большом, великом, памятном празднике. Я хочу, чтобы дети запомнили навсегда этот день. Тот день, когда 63 года не переселяли, а виганяли з тої землі, де люди народилися, де родили дітей, до землі привчали робити і жити там. Їм не дали. Їх просто взяли і вигнали від тіля. Но коли приїхали сюди, дуже важко було після війни знайти своє місце, знайти те тепле, де могли б знову будувати, народжувати дітей. Було дуже важко. І сьогодні, коли ми бачимо цей пам'ятник, цю каплицю, ваші очі я бачу всіх, значить, нічого не забули. Ніколи не забудемо. І пам'ять тих, хто не дожив до сьогоднішніх днів, загинули в дорозі. Тут не змогли привикнути до нашої землі. Помирали. Давайте пом'янемо їх хвилиною мовчання. І сьогодні все ми робимо для того, щоб не забути. Архівісти області, Луганської області, архівісти всієї України дуже багато працювали над списками. Знайти всіх розпорошених вас, шановні русини, шановні лемки, щоб ви знайшли родину друг друга. Вас розпорошили, а ми знайшли. Ми зробили, я дуже вдячний обласній адміністрації, обласному телекомпанії «ЛОТ» за підготовку фільму. Дуже гарного. Я думав, що можливість буде сьогодні його побачити, але не вийшло. Технічні є питання. Ну нічого тут страшного нема. Я думаю, що вам диски, електронні всім роздадуть, і ви будете дивитися вдома. Це вже йшло на телебаченні. Возила обласна телекомпанія на міжнародний кінофестиваль Ужгород, де велику оцінку дали цьому фільму. Там страждання, там боль, там сльози. Ну, та пам'ять, яку ми зможемо зберегти разом з вами. Оце буде шана тим людям, шана всім нам за те, що ми ніколи не забудемо. І будемо все робити, щоб такої біди страшної ніколи не було. Я вам вдячний всім. Святом вас всіх! Тремтять руки, б'ються стурбовано серця. І ось врешті зараз зніметься, відкриється. Пам'яток загиблих тим, хто віддав своє життя. Богослові Харківської владика Кирил Степан, Української греко-католицької церкви. І Отець наш, і святий слави, і Боже слави, і Боже, святий Христос,
святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Євангеліє читання. Будьмо уважні. як випівати його на слово, і послали до нього своїх учнів дерев'яними, кажучи, учителю, Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ми вимолимо мили Твоєї, подай нам Твої влади наші допомогу, поміч, як ми знайшли мужність, повинну мужність свого діяння, що Ти втілив спокій на народів Твоїх. Припадаємо славослов'я Тобі, як Богу приносимо і щиро І Христом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Освячується пам'ятний знак цей, освячений цією водою, щоб на нього зійшла дія Святого Духа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І служінні з священниками освятили цей пам'ятний знак, щоб ви не забували і ваші внуки, правнуки, прийшовши на це місце, споминали своїх батьків, дідів, прадідів, своє коріння і ніколи не забували, тому що безпам'ятний народ не може мати майбутнього. Тому шануйте своїх батьків, так як сказано в п'ятій заповіді. Шануй батька, свого матір, свої благо тобі буде, і довго жити будеш на землі. Переглядаючи сторінки історії, ми знаходимо сумні місця українського народу. І здається, через такі великі хрести переходило дуже багато різних груп, якими я мав навіть нагоду зустрічатися і розмовляти. Але потішаючим для кожного християнина є те, що навіть коли він залишає свою земну батьківщину, підійшовши у вічність, він зустрінеться з Отцем Небесним. Зустрінеться з тими, яких доля порозкидала по цілому світі. І це для кожного з нас є найбільша радість. Тому хай Господь благословить і ті поселення, де ці люди переселилися, їхні родини, їхніх дітей. Дуже правильно зауважити, що вчити дітей своєї історії, вчити дітей своєї культури, своєї мови, поділити це наше майбутнє. Я виховую дітей, які будемо мати сім'ї, яких будемо мати вчителів у школах, таке буде і наше майбутнє. Хай Господь вас усіх благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чья идея была построить здесь каплычку, памятные знаки, начать проводить фестивали. Это наши уважаемые Гузарь, Зиновий и Григорий Принеба. Я бы хотел, чтобы они вышли сейчас и прославили слово Гузарю Зиновию.
Сьогодні я тут, я радий. Цей фестиваль живе своїм життям. Що люди багато гордяться тою частинкою своєї історії, своєю частинкою свого бою. Поклала свою пісню. Хай ті жертви, які були покладені, хай зайняли до духу, а ті, що живуть, пам'ятають свою історію, пам'ятають свої трагічні сторінки, свої героїчні сторінки, і хай ростуть громадянами держави України. Божою вірою. На этом митинг объявляется закрытый. Спасибо всем. Всех с праздником. А право возложить цветы к памятнику предоставляется всем желающим. Знаєте, я приїхав з Львова з паном Арданом, а пана Ардана знаєте, так? Так, знаю. Ми тут 27 годин і хай І поїздом до вас. доньку Оксану його має. А ви погано їхали, вам треба було їхати через Київ, в Київ пересадка. А ви їхали... Ми хай через Київ. Так, але ви їхали поїздом Львів-Київ, а він дуже довго йде. Щось йому скажіть, він з тих країв живе. Делегації міста Києва, Петра Святковського, керівника делегації місто Запоріжжя, Марію Павлову, керівника делегації міста Дніпропетровська, Петра Серняка, керівника делегації міста Донецька. Слово для відкриття 3-го обласного фестивалю лемківської культури «Стежками Лемківщини» надається Володимиру Заблоцькому, заступнику голови Луганської обласної державної адміністрації. Точніше займати активну жизненну, хозяйственную, социальную позицию. Ну, будем говорить. Я хотела бы сегодня сказать о том, что есть такое фермерское крестьянское хозяйство «Фортуна». Ну а як ви то приїхали, що ви тут застали? Як то виглядало то переможне? Это молодежь, это смена тех демков, которые пришли сюда, увидеть можно еще в 45-м. Сегодня это одно из самых лучших хозяйств в районе. Сегодня Петр Иванович пользуется большим авторитетом, начиная от Луганской области. Ви є пані Сорока із року котрого народження? 26-го. Сегодня надо сказать, что многие участвуют в молодежи в общественной жизни. Не бракувало вам тут гір? Так, например, села Волнухина, Веремеенко Нина Ивановна является депутатом районного совета. Многие представители лемков являются депутатами поселковых и сельских советов нашего района. Я думаю, что сегодняшний фестиваль это не только представление творчества, а и, наверное, сегодня на фестивале присутствуют делегации, будем говорить, из многих уголков нашей родной Украины. Сегодня, наверное, все-таки это общение дружби, общение. Тяжко жити на чужині, тяжко привикати, а ще тяжче нашим лемкам свій край забувати. Я згадаю свій край, свою лемковщину, плачу ночі, болить серце, мало не загину. Я згадаю тую весну, в 45-м році, як гнали нас із дому в чужину далеку. Шумте гори і потічки там на Лемковщині, шумте, черчте, ми вас чуємо в далекій чужині. Правда, że wy tutaj starsza Lemkynia w tym seli? Так, в тамтім селі модна ще є старша, в мене більше нема. To jak się tamta nazywa? Та вона хворіє там. A już nie można by się dyłać. A wy już wdowa, tak? Вдова. A kogo wam gazda pomer? Ой, вже 26 років. Joj. A dobrym był chłopom? Так, пив. Pył. O, to był dobrym, że pył. Наймиленший мені село, край, де я родилася. Там пізнава, зріс там Бога, там в школі вчилася. Там такому там сусіди, там любов дні минали і кожна година. Там деревце кожне знає, і дуже старий, там прожила дні веселі, літа молоді.
Дякую управлінню обласного Там товариства вони з садочку, українців там Добротовища коло хати, садочок проваєш, а на хату не забула. Рідне село, рідна хата, як я вас не бачу, то я тужу і сумую, а часом заплачу. А powiedzcie mi Dasz про свого няня і маму. Як ще називали? Няню ще називав Тимофей, Тимко, мама Анна. А тато, як ще прізвище? Сорока. Так і ви. Я так осталась, я не розписувалася за своїм, так остала на своїй фамілії. А мама як ще дівоче прізвище? Папач. Папач. Wszystko byłeś z того, z Czarnego, tak? Дорогі земляки, ще два слова. А powiedzcie mi про свої діти, мати внуків. Mam jedną dочку, jedną wnuka, jedną prawnuczku, одну. Дочка на пенсію пішла, а дядя ще є. Маєте братів, сестри? Малий. І тут теж wszystko сте тут прийшли? Тут прийшли брат мер, це ж 4 роки якби, а сестра 12 років. Молодші мене були, але раніше помирала, я ще живу. А одну сестру то мав в Переможні. Районна адміністрація. Діти пішли в школу? Да. Ми єдині в своєму желанні. Так, то по школах. А внучка що робить? Внучка? То внук мене, правнучка в мене вже. Ти ж правнучка. Правнучка в 6 клас ходить. Ніхто не пішов до Росії за роботу? Ні. Дуже вам дякую. На Луганській птицефабрики. Дуже вам дякую. Сумні дні на Лемковщині сумні дні настали, коли наші лемки гору опускали. Добре, не йдіть ближче. Добре. Чути. Гору опускали, тільки не з радости. Пішов такий наказ від пана старости. Неділю раненько, як сонце ставало, а вже в наше село військо приїхало. То до нас ні, але тут що пізніше їхали 47 років, то військо приїхало. А як приїхали, так і розказ дали, щоб за 2 години всіх вибирали. Люди посмутніли, стали вибирати. Скоро кричуть, Катра, пора виїжджати. А як виїжджали, дзвони ударяли. І з великим плачем люди село опускали. До першої станції везли нас фурами, бричками. Потім обіцяли везти потягами. Найближче знайомих порозділювали. Ошвенчимі багато лишали. Ошвенчим був лагер. Швидку дорогу так підували. Дяком репетом нас годували. І нас потішали, що на заході ліпше буде знали. Як ми приїхали, стали час смотрити. Ой, Боже наш Боже, як тут будемо жити. Воля не орани, а не весняна. Дочка порозвалювана. Дочка хату порозвалювана. To ta śpiewanka z Polski. Ні, już tu. Tu ludzie napisali tę śpiewankę? Лексика нам жити, а не ніч робити. Допомогся Боже нам гори робити. Гори наші гори, зелені Карпати. Забудемо жити. Гори наші, високо пешкіти. Жили наші діти. Дякую. Вас вітали Ася Коренєва та народний ансамбль танцю «Гротеск» Луганського університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка. Керівник Марина Ільчук. І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвонить. І ніжна пісня вчителя. Керівник Наталія Пацера. На мене грайся, пограй, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, бо в нас іншої нема. А там іде ниви легенці, а там іде ниви. Зберігають та плекають багатовікову лемківську культуру. Ми запрошуємо мешканок села Переможне, пані Світлану та пані Віталію. Ваш вчорашній мило вітали вас на нашій Лемківській ватрі. Що ж четверте буде запалена в нас на наші луганські землі. Своїм вітанням
Chcemy Wam oповісти о наших традиціях, що шанували наші дідови. І тут в нашому життю і погнезку. Велика вечеря зачинала молитвом, котру говорив сам Газда. А ідво зачинали з зубка ческу і кавальчика ваманого хліба. Газдиня ставила на столі 12 пісних страв. То бива киселича, фізольовий суп, гриби, пироги з капустом, сушеними сливками, бобальки, фізоля і велю інших наїдків. В мисках лишали кожної страви покуст, żeby в хижі бив достаток і два прещивий рік. Няньо зо сином і здаяком меншим дитином ішли до стайні, і кожній худобині давали скипку хліба з осиллям і чесником. Няньо брали вивщаного снопка, а син брав солому. Малій дитині давали щіно. Снопка ставили до кута як оповазника, щіно стелили на столі під обрус, а солому розкладали по лавках і дилях. Діти мали велику втіху і радість, бо ще качали по соломі. Газдови чекали на повазник. Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог поклонився, ангели співають. Ти оферую, щоб було ти тепло лежати. А я несу за головок, за заячого пуху. Я за покривало з білої вовни, а я за перші видатки даю нову десятку. А я нову загортку на пеленки. Я кепчики червоної скори. А я нову тебетку. Ми цигани нич не мали. Лем як позвете, то заграми. А я мам чачки, свиставки, тиркавки. Що маленьке дитятко схоче, то й може вибрати. Жичу вам щастя, здоров'я на тот новий рік. Шипи родили, бички, телички, а в лісі ялич. А в літі просо, щоб не ходили босо. Жаби стимали сноп при снопі, як копа при копі. А ви же були між тима снопами, як місяць між звіздами. Христос рождається! Нарихтувати зо сиру бринджі наскладати до бочечки. А зо сметани іще масово набитих буденчі, і то шитко, а й машлянку, і яйця в кошику, ща несло до певничі, аж то сий до комори. А дітям притим говорили, що як даш то що-то з того жісти, то будете щадити під бочком в пивничі. І мусили сухатися, буде ще дінуть. Бо дітям не було до тями, що то був піст. Ну, але давайте послухаємо, як єдна жена яйця варила, а оповість вам о тим наш школяр нашої сільської школи Олексій Гамбаль. Як варити яйця? Як моя жона яйця варила, то ринку поставила, води наляла, яйця поклала і огонь запалила. Але ж аби на кухні довго не стояти. Вона собі пішла кущик подрімати. А я тим часом з хлопцем пішов на телевізії новини смотрити. Враз чую, почало гуркотіти. Стрілило раз, другий, третій, а на п'ятий там мусив наглі двері отворяти. Моя бідна жона. Пішов я будити її, а вона послала мене до хижі. Жона захотіла пізнати, це є в ринці вода, чи немає, а воно як бабахне. Аж самому стало шкода.
на голові жовток, шкарлупа в носі. Моя бідна жона аж змінилася в голосі. Сталася посеред кухні і тихо до мене говорить. А так ся, Василю, пам'ята, як це яйця варять. Але як юж прийшов четвер, то палили пеці, вибирали оген, а на ватру давали рачки, на які ставили горчі з пасками і садили до пеца. І притим говорили: Христос воскрес, Пасхах пецу. Але Паски юж били так і велич, бо люди ще між собою вихваляли, що як газда газдує, так газдиня і рихтує. А як газдиня рихтує, то так і Пасха росне. А на сам Великдень люди єдного запрошали на гостину. Сходили ще родинами, а діти летіли з яйцями науки. І так, щоб там голосували, що аж їм голос горами ішов. Так і то били часи, і так ще веселили лемки. А зараз Віталія Вансач зі своєю донею Владиславою виконають вам свою лемківську пісню «Так і єм лемчатко». Прошу, вітайте! З кошиками ми прийдемо з гудаками. кошиками. Буде квітка ся горити, ну а ми ще веселити. А знаєте, що, будьте добрі, повісти мені трошки ви знаєте більше, як сте тут прийшли, як тут було? Так, спочатку. То нехай муж. Чоловік. Як було? Так. Було так, що вселялися одна хата і 3-4 сім'ї вселялися. От. До одної хижі? До одної хижі, так. Так і жили, а потім почалися розходити там, ага, тот там знайшов місце, тот там знайшов місце. Ішли і почалися строїти. Строїлися як? Друг другу допомагали. Помагали строїти, повністю швидко робили самі. От. Грошей не було. От, мусили робити швидко своїми руками. Робили мальту, глину, камінь били руками. Тут так і є камінь Мергель ще називають. От, білий камінь. Його били, і з того каменю швидко строїли своїми руками. І допомагали сушити сусіду, і по цілому селі строїли. Громаду робили, як толоку. Так, толоку робили. Потім, як вистроїли, потім то швидко мазали. Теж мазали, робили толоку, так робили, місили.
значить, туди були бики і коні. Конями і биками солому з глином мішали, місили і то швидко мазали. Саман. А як Ну, і ваші саман. батьки їхали сюди, розкажіть? Барс довго їхали. Так, Два а міщачі як? їхали. Два міщачі. Два міщачі, а може коло трьох. Два міщачі, може і ще. А як їхали? На чому? Вагони, так. В вагонах їхали і їхали так. Їдуть, стали, сутки двоє стоять. Їхали і корови, і кози везли, і кури, швидко за собою везли. Але не на бричках, не на арбі. Ні. На вагонах їхали. В вагонах їхали, їх везли, і ото так стають, корови пасуть, потім їх заганяють, їли, то різали швидко, і так, ну, так було. Мальничі везли за собою швидко, то що молоти, потім такий камінь, да, був. камінь. Крутий, Ту потім привозили, потім то і мололи. Бо 47-й, 48-й, 49-й рік голодовка була і мусили швидко молоти, і то їли. То люди були голодні тут, так і на заході України. 46-й голод був і тут. Да, голодовка була і тут. Багато померло тут, багато померло. Навіть було так, що тут в колхози було, коні здихали в зимі, їх вивозили і ходили, то товаризували і то їли вже. Навіть і так і було. А що вам обіцяла ті люди, які вас переселяли, влада? Тобто, що вона обіцяла, якщо ви переселитесь сюди? Чому? Що вона вам говорила? От, Обіцяли, батькам вашим. багато обіцяли. Обіцяли, що хліб буде рос на деревах. Обіцяли, навіть так я було. Ковбаси на плотах. Що хліб буде рос на З деревах. котрого ви року? 50-й. Ага. Я то пам'ятав, що бесідували Родичі оповідали. Да, що бесідували мої батьки. А ваш няньо і мама з якого села? З Чарної, обоє. І мама, і няньо з Чарної. Богдан, чи церква в Чарному місті існує? Є, я був там. Тобто дерев'яна там є, так? Дерев'яна є, я там був. Ага. У мене є 3 лемківських церков, або 4. А мої мама були їх без того було. Дід со Свадистого у мене діду, вже, бо він ще женив Свадистим, а вже от швидко приїхали. Потім на місці приїхали. Як вам тут здавало, якщо сте приїхали? Ну, було трудно і Ніч тут голод доброго був. не було. То був голод. Доброго не було ніч. А колгоспів ще не було в 45-м, з 6-м? Були. Już були? Колгоспи то були. Вони колгоспи одразу їх і робили. Робили, хто за пів кіля хліба робили, хто. Трудоден давали, ну, 600 грам, 300, ну хто на який, ну, який рік попав. За 600 грам зерна, пшеничі. За 600 грам пшеничі за день робили. Розумію. А як ви Так. потайки говорили своєю мовою, боялися на вулиці? Ви мені це розповідали. За що? За мову, як ви говорили в сукупності між собою своєю лемківською мовою, а в школі намагалися російською. Пам'ятаєте, мені розповідали? Вже коли ви виросли. Ну то було при совєтах, то було туди там різне. Було таке, що як на Пасху виганяли в швидких робити спеціально. Ну то Але ні, чи ви скривалися з вашим бесідом лемківським? з бесідом ніхто ще не скривав барс. Тут навіть русських навчили лемківську. Є таке, що і русські бесідували по-лемківськи. І приїжджали поляки сюди, Коли? і були такі русські, він і зараз є, і ще живий єдин, що він, як бесідував, вони казали, ти не русський, ти лемок. Так він міг бесідувати по-лемківськи. Ясно. Не знаю. Було таке, що його вчили. Ясно, так. От. А він з такого виріс. А тяжко вам ще серед було лемків. навчити української мови, такої української, тут теж Чисто української тут не було. Чисто української Так. тут не було. Але вчилися ще, тяжко вам було чи ні? Ну що, ми в школах як вчили, так не Ну, були на українській. тяжко, не тяжко, вчилися, ну нормально Було було, на але он тут мішане, тому що тут Да, тут піврусських чисто по українського українців, ніхто не і мова тут мішана була. Да, А в да. школі хлопці з вас не сміялися, що о, лемок? А ми в душі під'єднати. Вас тут тільки є не лемки, було вже ще не бояли. Тут було багато, тут єдно що, тут не було так, що пару лемків, а то русських. Тут було пів русських, пів лемків. Так.
А української повстанської армії то вже ж не робили. А ви з ізби. З ізби. Ізби. Кажете да, а не гей. Ходили Ну, до гей. криниці, носили ягоди продавати. Та то я знав. Там носили швидко, так. гриби носили, Так, і ото до то- криничі там багато носили. А що з тим, ягоди чи борівки? А що таке борівка? А борівка я й не знаю, що це таке було. Чорні ягоди. А то яфири. Яфири. по... То у вас були яфири. Звісно, А яфири. коло дуклі були борівки. Ну, я не знаю борівка, а от яфири знав. Так, так, то в Горлича були Ну, яфири. ожина то само собою була. Малина, ожина. А борівка що це? Ну, а борівка, я ж кажу, я не Яфіри. знаю. Я яфири. А яфіра що це? Ну, вони ж Ну, кажуть, то що саме. та саме. Ожина? Ні. Ні, А то, що? то інше. Вони туди ходять, і він їх хрестить, він їх всіх хоронить. Ото владика, як то сталося, що ви сюди отак попали? Тут було Справа так, в тому, що... справа в тому, що московські батюшки, чому я кажу, що їх немає? Тому що вони не визнають, що була депортація, вони не визнають, московська церква, що був голодомор. Вони не визнають що українська мова це є народна мова. Татарин. Це належність до якогось, ну як, до якоїсь національності. Розумієте? Татарин. Хто він такий? Татарин. Хто це такий? Черкашин. Воїн. Козак. Ну про татарів знаємо, а хто були черкаші? Черкашин це козак, воїн. Кінний воїн. Козак. Український козак. Добре, то маємо приємність награти трошки Валентину Черкашин, котра є директором музею. Ні, я являюсь науковим співробітником музею. В минулому директор. І де то музей знаходиться? Музей знаходиться в Луганській області Новоайдарського району, в селищі Новоайдар, в районному центрі. Ага, і повіжте мені трошки, що кожне село є інше тут, інші строї помішане, то все. Так. Нашому краю 400-300 років. Колись це було диким полем. Це була територія, по якій кочували татари і половці. Тут йшли безкінечні війни. Це було порубіжжя між Московією, Росією і Ордою, Золотою Ордою. Тому по річці Айдар, якраз наше селище знаходиться на річці Айдар, якраз по річці Айдар проходила така, знаєте, неофіційний такий кордон між Ордою і між Московією. І тому в кінці 16-го, на початку 17-го століття в наш край прийшли козаки на чолі з Дмитром Вишневецьким, гетьманом в Царівці. Вона народилась в цьому селі, і вона розказувала, що їх було багато, і вони навіть барвінок з собою привезли, розумієте? А мама була з якого села? Мама моя з Михайлівки, це сільрада Царівка. От, навіть барвінок, каже, привезли. Вони жили в школі. А тоді розселились, їх взяли на квартири до себе люди. Ну, чи могли, тим їм допомагали. Діти вчились, але я не знаю, вчились в школах. Ну, як лемки тут прийшли, принесли свої костюми, так? Так, вони не тільки костюм свій принесли, вони мову свою принесли. Ну, якби свіжий подих такий з'явився. Мені здається, вони вписались в район. І навіть, от я живу в районі, в цьому Новоайдарському все життя, і я навіть ніколи не задумувалася, що вони там не такі, і якісь там вони інші. Мабуть, на час адаптації, коли перша хвиля лемків з'явилась, може і було щось, може там якесь нерозуміння було, все могло бути. Але зараз вони розійшлись по району, подружувалися з росіянами, з українцями, і я не знаю, Я тут чув від других, що десь до року, як тут прийшли, вони пробувають втікати назад, що десь коло Чопу були, там де Ужгород, щоб вернути назад домів. Верталися деякі додому, деякі Їм ще не вдало і прийшли назад тут. Так, але деякі вернулись. А ви сте з лемківської родини Кіш, так? Чиста лемка. Чиста лемканя. Няня був з Яшкової. Лемканя. Да, няня з Яшкової, а мама з Чарли. Два села. Яшкова Чарна. А тато? Яшкова. Яшкова. Вони так Ми там були. через гору. Ми їздили там, я був там.
Їздив, да. Яшкова, Висова, Чарна, Шнинича, Кринича. Ну добре, є один проблем, але де ж ти зараз дибали разом? А ми сусіди. А ми сусіди. Але де, тут чи там? Було бесідувати, ніхто наш нич там... як Ми і це- русських вчили на чому Не бесідувати. вірю, Русських. я в це не вірю. Це вони бояться про це говорити. От Так. ні, Ні, ти не вірю, ні. Але ні, вони бояться, що вони були такі націоналісти. Вони ми бояться. Я колись Вони розмовляла бояться, з що їхнім вони батьком, москалів з вашим гнобили. батьком, так? Ну. З вашим батьком розмовляла. Ми сиділи за цим столом, і я його питаю, а як у вас було з лемківською мовою? А він каже, дитину, я тобі Слухай. не можу все сказати, дитину. Я не Слухай, знаю, хто ти. я тобі... Але москаль не вміє інакше. Батько воював, його били, наші били. Як він ще вернув з воїни, їх забрали, в кінці війни вже, апрель був місяць. Не пасує до того рівня, До Красної армії їх завжали, так? Забрали, да, батька, їй батька, і мого брали, батька. Мого комісували, комісували, в нього було серце хворе. А їй попав, і наших багато туди попало. За 2 місяці половину ще не вернули. Згинули на фронті? Загинули на фронті. За 2 місяці половину лемків ще не вернули. Мій дядько ще не вернув, пропав, безвісті пропав. Батька комісували, їй попав під бомбіжку, був ранений, був контужений. І потім ще вертав, лемків забрали сюди. А він же потім ще вертав. Їхав сюди. То руська армія взяла Лемківщину на Лемківщині до Червоної армії. Так, їх забрали, Так було. русські вже там були, і вони їх забирали. Хоч вони І були... вони служили Моравська Острова, там сама велика битва була. І там їх погибло барз багато. Мій дядько там безвісті пропав. Ну, а powiedzcie mi, jak Ukraińcy śpiewają tu koło Lwowa, Lemku, ty skurwysynu, po co tu przyjechał na Україну? А москалі вам теж співають подібне чи ні? Тут. Зараз такого нема, тому що вони вже ще отак зросло вже тут. Але Владку, то лемки так співали, чи лемкам? Лемкам так співають. Їм Там і не знаю. Галичани так співають лемкам. А, галичани співають. То пасує. Галичани, лемки, бойки, а русини. Вони їм забирали Мене інтересує. Русини і лемки, це єдно чи ні? Галичани ще чують, що тут поляки виїдуть і то все буде їх. А тут приїжджають тут Як то полячки, є, що русини, але лемки. як ти то розумієш? І гладають хижі. Бо повідаєш, що ні. Майже одні, але там Рожнича яка є? Життя на території Польщі. Там різниця. Лемки жили багато, там були вони на рівнині, а їх потім австріяки, там шибки війни були, їх витіснили в гору. Нас позбавили цієї батьківщини. Наша Лемківщина хвора, вимагає нашої допомоги. Ваша допомога може бути в тому, щоб ви поїхали в рідні села. Цвинтарі вимагають вашої опіки. Значить, в той час, коли Польща мала оці наші землі, значить, була оголошена країною однієї нації. Тобто не було там українців, не було русинів, були поляки. Пройшли роки, виявили, що то не так. Вхід Польщі в Євроспілку, в Євросоюз вимагає від них певних жертв. І на сьогодні не можна приватизувати наші цвинтарі і випасати там худобу. То вимагає догляду, розумієте? Тому поляки мусять з цим змиритись, що ми існуємо, існує там наша пракультура, значить ми туди їздимо. То є наша... Лемки, а вони є по цілому світі розкидані. Лемок, 2 лемки, то вже є родина. І хай немає в нас тут братів-сестрів, але це наша близька родина. Року, будучи на Лемківській ватрі в Ждині, головній ватрі нашій у Польщі, випало так, що ми об'їздили Західну Польщу і були в селі, яке тут часто звучить. Тут багато мешканців із того села Чарна. Я вам повинен сказати, я приїхав вперше це село. Це прекрасне гірське Лемківське село. Збереглось воно ще, там прекрасна церква.
Але ці землі, зараз на тих землях в основному поляки там поробили собі курортні зони, санаторії. Дай Боже, хай вони щасливо живуть, бо і наших лемків Луганська земля теж гарно прийняла. Мене спитали з телебачення, а ти пізнав би своїх лемків отут в Переможному? Кажу, впізнав би. Бо коли я дивлюся в очі людські, я своїх лемків пізнаю. Вони такі самі всі, як зараз старолуганчанами стали, але є якась біль, якась туга в очах, хай підсвідома, але за тим рідним краєм, за тою Лемківщиною. Як і в кожної людини болить той край, де вона народилася. Я вам бажаю, щоб ваша ватра ніколи не згасала. Зараз, ідучи на сцену, я пройшов мимо цієї ватри, яка години-дві тому назад запалена, але вона за кілька метрів гріє наш. Дай Боже, щоб цей вогонь грів наші душі, наші серця на благо нашої України, і лемків, і всіх українців, і всю Луганщину. Слава вашій прекрасній землі Луганській. Спасибі вам. Нагороджується Петро Святковський, керівник делегації міста Запоріжжя. Мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх, Україна! Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі, в родині вільній, всі ми українці, ми України, доньки і сини. Бо є нас чому поєднать, запалим серця від вогню великого. Ясенчак Петро Миколаївич. Я голова Луганського українців, депортованих з Польщі «Ватра». Наша організація була заснована у 2005 році після указу президента Ющенка. Засновником і нашим фундатором були пан Гузар, який був на той момент заступником Луганської адміністрації. Обласної. А ви бачили його, обласної адміністрації? Бачили Зіновія Тадеєвича? Ні. Може був на сцені вчора, я не пам'ятаю. Він зараз в міністерстві в Києві, заступником міністра охорони здоров'я України. І пан Шмігельський Іван Васильович. З ним я мав приємність споткати. Це суддя апеляційного суду. Ну і ми все зробили для того, щоб ця наша організація була тут, на Сході. Щось такого подібного на Сході не існує між лемками? Є на Сході ще організація в Донецьку, яку очолює пан професор Петро Серняк. Але ж є в Одесі пані Бондаренко. Хочуть зробити таку організацію, приїжджали до нас пані Павлова, Назар, це лемкиня, теж вони з нами були. Хочуть зробити і пан Пласконь в Запоріжжі. В Запоріжжі теж хочуть зробити таку організацію, як у нас. Як вона буде називатися? Або Лемківська організація, або Лемківщина. Ми входимо
в Лемківську, українську Лемківську організацію, яку очолює пан Венгринович. Ту Światową Federację, чи як, так? А потім в Світову Федерацію. Як вона буде називатися? Чи русини, чи лемки, чи українці депортовані. Для нас це важливо те, щоб ми робили для людей, щоб вони знали своє коріння. Ми багато їздимо по архівах. У нас є вже наші аспіранти, історики, які вчаться в аспірантурі в Національному університеті імені Тараса Шевченка, бувший педагогічний інститут. Ми хотіли би мати таку основу, подібно, як у пана Сергійчука, професора, який багато зробив для історії Лемківщини і депортації українського народу. Ось наша організація, мета нашої організації є відродження культури і етносу лемків, а також правовий захист членів нашої організації. Бо у нас ще і тут, на Дурі, бо нас правила засуджують, у нас є правовий відділ, який очолює пан Шмигельський. Ми розглядаємо питання призначення пенсій, перерахунку пенсій, теж дурять наших і лемків, і других людей, але ж у нас є 33 тисячі лемків по області, 33. З них старих, яких ми хотіли би допомагати, таких одиноких, 128, котрим більше 80 років. І ми розмовляємо з нашими спонсорами, з керівниками підприємств, даємо адресну допомогу, якусь там допомогу, як престарілим людям. Бо ще наша соціальна служба слаба. Це наша біда. Так кажете, матеріальні помочі tu не дістаєте від влади. Ні, це епізодово. А як ви існуєте? Саме якось і ту копійку збирати, щоб щось, книжку видати? Маніпулюєте якось, так? Треба бути мудрим, так, щоб щось видумати, так. Ну, є різні способи дойти до серця. Чи правда, що були думки тут, щоб скінчити з тим вашим фестивалем, щоб 4-го вже не було? Ні. Це би хотіли такі пани, як пан Бардаєв з Лутуїнської районної ради, як пан Голенко з обласної ради, Валерій Миколаївич. Вони би хотіли, там ще хотіли би. Але ми і лемки кажуть, що це перша ластівка у нас на Донбасі. І ми би хотіли з паном Серніком, ми домовлялися раніше, але він вагався. А тепер, як ми розмовляли вчора з ним, зробити Донбаську владу. Щоб вона була і в Донецьку, і у нас. Один рік там, один рік там. Щоб і Донецький побачив. Бо вже більше людей до нас приїжджають, якщо б не було оцих переносів клятих. Бо співпадають то різні свята, то 70-та річниця Луганської області, то як адміністрації, хто знав. Ні, не знав, але ж. Добре, я думав, що тут до вас прийдуть лемки з Польщі на фестиваль, напевно, на другий рік. Добре, ми їх запрошуємо. Чого ну, поїхав там Еміль Гойсак туди, поїхав там, може, Шлямта поїхав. А чого Гладик нікого не прислав? Гойсак ти будеш був? Гойсак? Ні, не був. Не був, але ж ми спілкувалися і в Києві, і в Тернопілі, і в Польщі. Ну добре, нам треба втікати. Я вам дякую за розмову. Пане Ясинчак, дякую дуже за розмову. Дякую вам. Ще раз я вам щиро дякую за те, що ви до нас приїхали, знайшли час, знайшли
нас знайшли і поспілкувалися з нами. І ми знаємо, що і ви нам раді, і ми вам. Приїжджайте до нас кожного разу, якщо буде у вас здоров'я, і буде ваш, і Боже вам заклад. Дуже вам літ здоров'я, щоб ви собі довго пожили. Дякую вам. Упалили ці два конці. Ні, але другий горбатий, ви його в руках тримати. А це горбатий. А як ще називати? Надежда Васильівна. Надя, а прізвище? Васильівна. А, то тато був Василь, так? А прізвище? Лахва. Лахва. І не вживати лахва, тільки Васильєвна? Васильівна. Лахва Надежда Васильівна. А з якого сте села? З Явиря. Явір. Явір, Ясво, був район у нас, а Краків була область. Далеко, ж було далеко. Да, далеко. І ви ще чуєте лемкиням? Да, як же, ми по-своєму себе балаками дома. Дома старі були, жили, але старі помирали, а ми по-своєму балакали. А коли сте ще в родині? В 30-му році. В 30-му року. Я стара. Ну, моя мама була з 31-го. А я з 30-го. А і жива ще? Ні, вже 10 років, як їх нема. А молодих людей у вас дуже є в селі чи не є? Ой, Молоді. мало. Нема. А ваші діти швидко повтікали, так? Повтікали, ну а що тут будуть робити? Та і де живуть? Син і дочка живуть у Старобільцю. Ага. Син у Приймах, Ага. а дочка за другого замуж вийшла. Тому що у неї 27 років мужик умер. Ну ясно. Ага. А одна на севері. А пішли на заробітки де? На заробітки. А там на Західну Україну, до нас поближче домів ніхто не поїхав? Ні, там нема нікого. На заході, так, такого Львова, Тернопіль. Ні, так каже, там, що повиїжджали, що Там було ти ціле село поїжджали, було лемківське, але каже, більшість виїхало туди до нас. Повтікали в 46-му чи як? Слухайте, і ми зараз обирали теж їхати. Та й щось вже того не вийшло, ще не поїхали. Так, ще тут остали. Повіжте, а Добре, коли почали виїжджати на захід? Зразу весною ми прийшли наверх, до осені побули всі люди, а весною як фікнули. В 46-му втікали. Так як ми, через рік, так як і ми. Ми в 45-м були тут недалеко, є Іванодарівка Лисичанського району. Зараз воно було тоді Ворошилоградська, а потім Донецька область. То ми через рік всі, тато зобрав швидких, ближче села, Вапенне, Горлиці, Боднарка, Мацина. Як нас привезли у Гайдар на тім товарняку, Господи. Так само товарняк. Мені 5 років як не привез. Швидко кричали, криком зме, швидко хотіли дому йти, кричуть, везти нас назад додому. Таке було, що не дай Бог. А то те подивились ми ще, а хати ми хороші полишали, а тут швидко воно за соломом крите. Така біда була в Гайдарі. А був і голод на початку? Ой, були ми голодні, були. Зрівняється і буде Трохи нас покормили, а 47-й нам голод. Водою техніка сюди прийшла, бо там 47-й я і пухла була, і всього було. люди вже пухли з голоду. Ну не мер ніхто, якось виживали. Та в нас в 47-му році на заході теж страшний голод був. Я як нашу цвикльового буряка, знаєш такий цвикльовий буряк, так? Як то було і перший, і другий, і третій. То сестра була мала, то мала так і целяки, і аж потім козячим воком вийшло, бо не було що їсти. Так і так, і в нас було, так. Собі раду дала, А ви знаєте, що як ото нема чи їсти, то Чи ви тут приїхали з коровом? З коровами вже приїхали. Та нас німець вигнав, нас гнав наперед себе. Ми корову мали. А то коли то був в 40-му році вас німець знав? Німець знав, як війна була, та нас гнав.
тоді як були такі сім'ї, що були діти великі, та швидко в Германію брав. А як були менші, то ми ще на села польські попали. То ви тут, може, прийшли в 40-му році? Ми прийшли тоді, кума, яким годі прийшли сюди? 45. А тут в 45-му то ж німця не було. Та німець війна в нас була 40-ю. А чого був у 45-му, як Ні, тут вже не було війни. А вони кажуть, що німець прийшов і брав їм дід, молодіж до роботи в німцях. А то в Польщі? В Польщі було. А я думав, що тут. В Польщі було, в Польщі. 39 було. Так, 39 до 44. Німці потім напали на Росію, як у 41-му. Німці напали на Росію, а Росія на німець. На Росію в 41-му напали. Так. Ну я думав, що бо були такі лемки, котрі в 40-му році пішли до Росії. Ну як їх просто захватив? В 40-му були теж так. А в 41-му втікали назад за німця. То з 39-го почали йти. То ті москофіли всі, які влізли до Росії. А так сімейно не виїжджали. Ви приїхали, тут маєте 2 корови? Одну з не мали. Мали корову. Да, мали. Було і потім. Ну, та бо вони в травні виїхали. А як нас, ми в липні, 25 липня, нас і останні, вже по нас ніхто не виїжджав. То нас вже заставляли, сідайте і їдьте. Знали, насильно знали. Бо кажуть, вони хочуть поїхати. Ви тут від початку приїхали в 45-му і не пішли на захід. Ні. Привезли якісь старі фотографії з перед війни за собою. Нема нічого. Як міг він Ніч. 25-го липня? Не мати знімки з весілля, мама і тата. Нема нічого. Не було ніч. Жнива на ночі, бо він лишив тому і поїхав, хто знає. Ну та в маю ми лишили Ну, то ви в маю, посіяли. а ми в липні. Коли вже через тиждень... Я ж кажу, вони дістіля. Ні, я з-під горлиці, з Рапиного. Попенникового горлиці. Якому нас не чули? Мацина, Рожілля, Бодненко, Горлиці. Там людей було стільки, ми бігали. Так. А з якого села ваш був тато і мама? Мама з Дошниці, Дошниці? батько з Явіря. Мама була, сестра моя була з Перегримка. Оце мої сестри. Оце сестра теж двоюрідна, ми по батьках 3 сестри. Вона з Перегримка. А як ще мама називала подівоче прізвище з Перегримки? Ми тут Василець. породилися. Василець з Перегримки. Василець Перегримська. А чого Перегримки там нема на пам'ятнику, я не знаю. Там Видите? пам'ятник є, а Перегримки нема. Вчора сте були переможним там, другим. Союз Моя мама з тебе, певно, Перегримки. буде Кузьмецька в Україні, в Львові. Це на монастирі. А знаєте, що вийшла книжка тепер в Донецьку про Перегримку? Професор Серняк видав? Не видієте такої? Я не виділа, не знаю. Takže Чи терпаки, тут уже був. видите, що мати таку книжку, треба постарати якось, і вони існують, воно тепер що видано, це почитати. Я з автором бесідував тепер на телефоні. Це тільки там треба доставати, знаєш? Значить, село Перемога. Ваше дівоче ім'я як було? Хвігура. Шмігура? Вігура. Вігура. А, Вігура, в нас Г по-польськи. було. Г, це тут перейменували Г. Вігура. Вігура. А вдома було фігура. А мама була з дому як? Як А була? мама Василець, мама з Василець. Перегримки. Ой, Василець. Василець, там було багато. Мої уйка. Василець. Я написав книжку о лемківських награннях музику. Павло Василець в 28 році грав лемківські співанки на платівках. Павло Василець Перегримка. Ну, я не знаю його. Мої уйка були, Семен був і той. І другий, ну не Павло. За родином споглядаю, де ж вона є. За родином споглядаю, де ж вона є. Та мене
народились там. Добре. Поки серце там не гляне, не усне сльоза. Я там ті пані телефон до професора чи доктора Середняка, вона має мобільний номер для нього. Вона вже сконтактувала з автором. Якщо ви позвоните, він все пам'ятає про перегримка, але ж я там не був і не знав хто. Я був визваний. Ну, акурат. Я ще віддав. А повічте, откаль є ця пісня? Ще там? Якщо би вийшов з Коли хтось вам поганий, але якщо людина має розум і все добре, спеціально вмирали, щоб вони не забрали у них землю. А якщо ми закон, депутація ми маємо право на відшкодування тої землі, того майна, яке нам обдурили. При тому, бо переводи, якщо ви розуміли, переводи з моргів в гектари, дома описували неправильно. Сім було неправильно описано. Саме головне, не тільки землі, а лісів було багато. А там така древесина, що кращої долі немає. Лемко вертав собі гадою, що кращої долі немає. Там піде лісом, там є хатина, там живе вся моя родина, там живе моя родинонька, там живе моя дівчинка, там живе моя родинонька, там живе моя дівчинка. багато повернувся. Але ви сівати. Дітьми ой чесні,
видав, тільки одно коло, лясочки, турецькі гуляй, весело. Шефа, пам'ятають польську ще. З якого сте села? Завіря? Там десь от Ясла? От Ясла. От Ясла. А ви з якого села? То з яких селів Як ще тут називати? мешкають? Або тато, мама з дому, домашнє? Тато, мама, качмарчик. З Дошниці, Качмарчик? А мама, яке було дівоче? Демча. Демча. З Дошниці. Хочу спитати других. А ви з якого села? Теж з Дошниці. Кілько сте маю років у 45-му році? 28-го? То хіба 17. І ще сте були дівчатом. А коли сте ще стали невістком? Тую ж тепер, так? Ага. З Дошниці. А як ваш тато мав фамілію, прізвище? Суда Павел Петрович. Дуда? Суда. Суда. А мами дівоче прізвище? А мама як? Євпросина Федоровна. Ну, Пеляк. Пеляк фамілія. Пелак. Дівоче було Пелак. Пелак з Дошниці. З якого села? Я Явір'я. Явір'я. Я ще питав. То близько Дошниці? Так. Там одна церква, одна школа. Ми в одну школу ходили, в церкву Габов, і Дошниця, і Явір'я. Це одного. Фамілію няня. Батька фамілія. Чистопалець Василь. Ага. А мама дівоче прізвище? Дівоча Терпак. Терпаки. Терпаки би. А моя замужня Човка. Човка. То й Стихані. Ви ж сте Залемка, тут Залемка. Стихані. Стихані він був. А яке тут ще друге села мати лемківське в тим вашому селі? Хто тут ще, яке села тут суд? Зубрик. Зубрика. Ну, Явір'я, Габів. Дошниця. Снітничі мати теж тут. Мостова теж є. Мостова та Полина вже є. Мостова. Ви з Мостова. Як ще називає з Мостова? Та вона померла, як? Фрицька з того з Мостова. Фрицьки. Добре. Мостова. Коп'ячка. Ну, слухай, хоп'ячки на мати з Їй мати Мостова була, Фрицьку. так? Я тобі вже не кажу. Мама її. Да. Фрицька? А тут мати сусідні села, так, де недалеко, що маємо більше лемків? Нема тут. Нема. Та так, де дівчата замуж повиходили, там молодь, а старики там. Дівчата вже наші. Наші діти вже, можете замуж. То сте повиходили з вагонів десь і тут в Айдарі, так? В Айдарі чи А як? потім давали гарби колхозних, биків і нас розтягували по селах. А де сте вийшли з вагонів? Як в Айдарі? Айдарі. В нашому районі. Ага, і биками вас розвозили. Биками, на Гарбах. бурянів тут повно було, всього, тоді після війни, бурянів було. А були тут як місцеві хлопці, чи тільки було на війні, були старі? Молоді так і були, що вже їх не забрали. Так і все на Діти і старі. А ми приїхали всі з мужями, з батьками, бо нас не брали. Німець нас не брав, бо ми русські. А знайшли то вже зразу сюди нас брали. Чи вас місцеві прозивають полячками? Так. Так, казали зразу. Так, вони не поняли, як ми є. Тоді казали і на Бендерина. Бандерейці. Як тільки кому прийшло на ум. Бендери, не знали, що таке. Значить, на Западній, там, де то. Не в нас, там за границею. Як? Ми що за границі, там вже ж не тут. Не розумію, А там розумію. на Западі якісь. А ви давно живете там, в Америці? Такої їм треба. Дайте мені, хочемо з вами побесідувати трошки. Як ще називати? Ніна. А тато прізвище, фамілія? А я не лемкиня. Я київлянка сама. Я з вами не буду більше. Мого мужика, сестра рідна. Лемкиня натуральна. А чоловік як ще називати? Андрій. А прізвище? Прізвище Андрій Фамілія. звати. Фамілія. Солонина. Та ми його хоч сфотографуємо. Не сметанка, а солонина? Да, Солонина. І він буде на весь... А з якого він села? За Явір'я. З Явір'я так само. Ага.
там Дошниця, Габів і Явір'я. Там троє, він все розказує. А ваші діти чують трошки вже з лемками чи już? А яка різниця? Звісно, раз батько Лемко, та й вони Лемки. А даш тобі ще дують по-лемківськи? Хто, Даш діти? Діти. Ні, Już ні. одна живе в Москві, Ага. а одна в Донецьку, хлопець в Донецьку. Так що балаката по-руському, а прийде додому по-українському, бо вона українка. Приїхала колись, а він каже, Рая, а як ти розговорюєш? А що таке? Та ти ж так можеш по-українськи. А вона каже, я українка, я свого язика ніколи не забуду. І я приїхала до тата, до мами. Як я забуду? Так що... Ага. А та з Москви не чуєш, що вона вже росіянка? Росіянка вона прийняла руське подданство, бо вона вже живе там більше як 20 років, 23 роки. А іначе нельзя, бо вже ж Росія і Україна один, так? А вам не дивне, що лемки чують, що вони американи, лемки чують, що вони з Канади, лемки чують, що вони словаки. А у нас у Канаді був дядько, Фалемон один, і дядько був Степан у Канаді. Той має діти, а має западнячку, Степан мав. А той другий не був Фалемон, він не мав жінки, так і помер у дитдомі. Він нам посилки висилав з Америки, з Канади, і письма писав нам, ну помер у дитдомі, бо в його родні не А було. такі гарні хустки, де сте дістали? Невістка купила. На базарі тут, де? Так. З Канади не прийшов або з Америки? Є із канадський у мене, жовтий платок, Ага. дядько висилав, а онуки є красний, американський. Костюми нам висилав. Я все. пам'ятаю, як в 70-х, 60-х роках з Америки ми висилали на Тернопільщину. А ні, а дядько сюди нам висилав. Все отак написано, бо я й ходила получати список і написано, що там є. Понятно? Так. Все було хорошо, чітко. Ну немає. Фотографія є з дядька дуже, того, що в Канаді жив. А даш то вдома не мати сперед війни? Ага, Немає, муж тільки нема те, що нічого. він у Канаді був та прислав. А муж нічого нема там? Ні, немає. Ні мами нема. Ну тут і батько похований, його, і мама тут немає. Нічого. Ну добре, дякую вам за розмову. Перше побесідую з бабчом. Бабчу, ваше ім'я, прізвище? Моя Нестер Ірина Васильівна. У мене чоловік був Лемко. І вже не жиє? Вже 2 роки як нема. Ага. А він з котрого року був? 46-го року. То ще тут вродив десь, так? А його тато і мама отколи були? Мами, тато був з Дошниці, а мама була з Габова. І як тато ще називав прізвище, фамілія? Нестер Клим Михайлович. Нестер. То були Нестери з Дошничі. Так. Наступне, стій. А мама дівоче ім'я? Фамілію дівочу не знати Не знаю його. її фамілію, Анна звати було її. Ти ж була з Дошничі, може? Ні, вона була з Габова. З Габова? Да, вона з Габова. То сусіднє село, так де? Так. Свекор був з Дошниці, а свекруха була з Габова. А Дошнича то десь коло, може, Криничі? Я не знаю докладні, де то є, не знати. Треба смотрити на мапу. Добре. Тож тепер мати ту дочку. Кілько сте мати дітей? Кілько 2 дітей маю. мати і сина? Сина маю і дочку маю. Takže syn Nestor a dočka już Ichtiar. Теперь Ихтяр. Замуж вышла. i wyszła za Ichtiara. Ихтяр. Ichtiara. I Ichtiar вже kozak, Німець, Нет, он украинец. Українець. Коріння українське. Місцеве десь таке, так? Місцеве. Добре. А тепер у вас 2 синків? Нет, я один ребенок. Тільки один? А ти як ще називаєш? Ім'я? Як звати тебе? Клим. Клім? Клим. Клів? Клим. Клим, а Клементі, так? Клементі, ага. Добре. І вчора ти був, може, переможний на фестивалю? Ні, мама була, а він не був. Хотел поехать, мама не взяла. Не було місця. Ну, шкода, бо звідти, як там лемки ще з'їхали, щоб бути раз на рік разом в місті. На следующий год поедем обязательно. Добре. А ти знаєш, що твій дідо був лемко? Так? Видів на мапі, odkąd вони приїхали тут 63 роки тому.
Треба посмотрити, де то на світі, скільки вони тут приїхали. А мого чоловіка сестра. Дивися, розказує тобі мусить так. Вас привезли. Пані Біндес, ми дамо знімемо всі списи. Хто приїхав, яка була родина, яку методиці, який номер. Я з вами ще не бесідував. Можна з вами побесідувати? Так? Ви з номеру 39 на головній дорозі. Чи ви з Лемкиня? Так. А з якого сте села? Габова. З Габови? Дошниця, Габ. Церква одна, школа одна, так. Знаю там всі, котані, крампні, йой, мостову. Ой, Мисцова. Та чуєте про Герову? Кого Мисцова, Герова? Горову я знаю де. Моя мама з Геров. Мій батько казав, я би там посмерти не був. Гора відтіля, село. Я приїжджав. Та ви маєте ж час, трудний час, як руски надходили за німця, правда? Там стріляли сильно коло вас. Там страшні війни були Дукля і Поляна. Це спалили. Ну і Кремпна то само було. Кремпна не дуже. Так? Там ще більше стало. А нас взагалі не тронули. Тільки дві хати спалили німці, що склада їх були. Дома одежа і продукти. Німці так зробили? Так, щоб не осталося нам. А якщо вицофували? Як втікали? Як тікали. Але нас вдома не було, бо нас вигнали. Тепер кажу, приятелі, а то де людей били. Кого? Кажу, тепер приятелі, а то не били. Так, так. Виганяли нас по селах. Як вас тато ще називав? А, тато десь за границею. Пропав? А де, може, втік до Америки перед війном, чи як? В Аргентині. Був в Аргентині. І ніколи не вернув. Ніколи не вернув. А знаєте, як ще називав? Та чого не? Повічте. Фамілія. Вапенський. Та він умер, він вже старий, він ще 100 років. Хто? Клим дід. А, Клим. Так, його нема, мені казали, що він. Ну, та ти вже стара, а поки він вижив. Так, так, його нема. А з котрого сте року? 30-го. 30-го року. Кілько маєте діти? Двоє. Двоє. І як далеко від вас? Один вдома, жінка медсестра робить, він не робив на молоководі, а тепер вийшов на другу роботу, або стажем вийшов. А друга дитина то дочка чи син? Дочка. Ага, так що дочки тут нема. Я приїхала в гості. Ідіть, подивіться. Як там сиділи, набалакали з моїм. Добре, добре. Ну, не знаю. Може іншим разом. А хижу мати гарду. Хто строїв? Юж син то то... А він умер. У 12 років пожили з моїм. Ми зробили по нашим переселенцям. Хаті були німецькі, а потім хату завалив і построїв хату, а син вже остальне. Докінчив. 12 років було, а дівочці 8. То ви ж довго сте вдовом, га? А баба паралізована. Ні, тут нема, там на карті дуже гарно. Пережило, слава Богу. Я вірю, там є де. Люди мені допомагали. А як вас муж ще називав? Хто? Ваш муж. Петро. А і фамілія? Обух Петро Семеновський. Обух. Да. Він був з Лемків? Да. З якого села? Дошниці. З Дошниці то приїхав. Та й так, а потім сина вже
Тут річ, пішов до армії, з армії перейшов. Привіт, давай. Нормально? То там моя гнучечка. Прошлый год їхала до Львова. Они ездили во Львов, приглашали детей Лемков на різдвяні зустрічі. Знам про це. Да, я возила делегацию из Переможного Лутугина и Переможного Наша, Новоайдарского района. Вот 17 человек мы были во Львове. Вот, дети были очень довольны, все. Много очень видели. А як ще дочка називає? Оксана. Оксана, ти є перша, з ким я говорю, котра була тут з Переможного в Львові. Коли то було? Коли ти там було? Взимку. Там рік тому? Ну так. Да, ага. І як тобі ще там понравило? Вообще, хорошо там було. Люди вас гарно потрактували, показали. А де ти був у Львові? Що ти бачила в Львові? Храмів багато було там. І нам Площа ринок, на площі ринок, так? А представляете, для них... А в Гаю, в церкві Лемківській були сте? і в Шевченківському гаї. А кілько вас разом в місті було? З моєго села було 4 чоловіка, а з того з Литові. А кілько... У тому селі жила, не переселяли. Там вже родичів не осталось. Ходи сюди, ходи. Odpustowa produkcją, to nie служебної ікони. Так, так. Ну, і ти маєш гарді вишити, і ти, напевно, щось і на Лемківського у собі. Бо так лемківниками вишивали. Ми перший раз сказали, вони не поняли. Ми витаскуємо цей автомат. Ні, ну що, нас молоді. Але лемківську. На горах Карпатах там жив я буду, з гори на долину дивився буду. Там пташки співають легенько, сею ха-ха-ха, сопілків там чути щодня. Там пташки співають легенько, сею ха-ха-ха, сопілків там чути щодня. Там в горах Карпатах, там Рудко йде, свою матусеньку за ручку веде. Там пташки співають легенько, сею ха-ха-ха, голос сопілків там чути щодня. Там в горах Карпатах криниця була, моя матусенька з нею воду пила. Там пташки співають легенько, сею ха-ха-ха, голос сопілків там чути щодня. Там в горах Карпатах церковця була, моя матусенька до неї ходила. Там пташки співають легенько, сею ха-ха-ха, голос сопілків там чути щодня. А невістка, то ваша невістка може? Я дочка. Дочка? А дочка, а разом з дочкою вже не заспівати? Невістка в мене в Луганську, син ще в Луганську. А це внук уже, ось, сина внук. Закончив не ведеться. Повічте, в кого ми хижі? Терпак Надія Васильівна, З Дошничі. Дошниці. З котрого року? 35-го. Ви з 35-го року. Даш пам'ятати з 45-го року, як вас тут, як сте їхали вагонами? Я дома на поле ходила, корову пасла, вівці верхом на коні гарсала, як же я не пам'ятаю. Я всі гори знаю, а нас німці як вигнали, по всіх горах кругом прокрутили, все знаю. Вапенни знаю, Бубни, Баницю, Бортни, Швіржову, Шваткову, ми кругом Бодаки, ми кругом там облазили. Розділя, Мацину. А в Ждині сте не були? А? До Ждині сте не дійшли? До Ждині ні, там не встигли ми. За Магуром, за Магуром, освободили. Добре, добре. Дуже вам дякую за гостину. Сидіть ще. А піду я на ту гору, подивлюся на той бік.
Ой ти, Боже милостивий, який гарний білий світ. Ой ти, Боже милостивий, який гарний білий світ. Ой ти, Боже милостивий, за що ти мене покарав? Що я свої младі літа на чужині змарнував? Що я свої младі літа на чужині змарнував? Кожна пташка пару має, і та рибка, що в воді, а я бідний нещасливий на чужої стороні. Ой ти, Боже милостивий, за що ти нас покарав? Що я свої младі літа на чужині змарнував? Дуже добре. Я не чув, до речі. Але лодку то треба буде не чути. Та я хотіла, не пішла за мною Добре. Печерівська. Чи то та пісня tu desi utworena, napisana już po wygnaniu? Тут наші хлопці сочинили. A jest, Вже панували за свою. Туга породні була, да, і то вони так сочинили. Стався жовнір на війну збирати, пішов на село, фіроньку шукав, ти фіроньку знайшов. Куфер ладує, вся його родинонька за ним банує. Ой, бо я тужу, бо я баную, бо я через тебе світ повандрую. Вся його родина за ним банує, ще й до того молода дівчина. Ой, бо я тужу, бо я баную, бо я через тебе світ повандрую. mamy tu przy sobie najmłodszego Lemka Lugańska. Witya. Віктор Прізвище? Ясенчак. Ясенчак. Скажи, хто ти є? Громче. Голос. Лемко, Лемко, Лемко. Я лемкиня за походженням, мій няньо з Чарни, а моя мама з Ошніпничі, Краківського повіту було так. Зараз Воєводство. живемо в Переможному на Луганщині, Лутинський район. A z którego ty roku? Я з 60-го. Я ще того вродила, так? Czy jest takie drugie w twoim wieku, że jeszcze добре бесідують по-лемківськи? Суд, але już русифікація вже перемагає. А я вчитель за освітою, вчитель початкових класів, то добре володію як російською, так і українською, так і лемківською мовою. Тобто я намагаюся чисто розмовляти. Виросла я при бабці, мала маму і тату, але виховувала мене бабця, вона жила в нас вдома. Тому була допитливим дитиною і багато пам'ятаю з дитинства. І все, що я знаю сьогодні, лемківського, то навчила мене моя бабця. Чи в Вона тебе називалася Меланія Новак, вона була з Вавки. Чи в тебе, може, до Гнеска є яка фотографія чи фотографії, котрі дідове привезли з Лемковини? Не, я не єдний. Немає. Але з Лемковини, а не єдної немає. І я ще ж відувала по своїй родині, ті ж не мають. Чогось і так скоро, напевно, їхали, що не захватили ніякого. Чи вони, може, пробували добратися назад на Лемковину, не були там в Заходній Україні і ще не вдали, вернулися назад, чи już так прийшли і до того часу тут? Вони ще не вертали, хотіли ще вернути, але ж потім не пущали, забирали паспорти, документи ніякі не давали, і вони ще не втікали, бо мали велику родину, моя бабця мала 10 дітей. Jeden воював на фронті, а один остав в Польщі. І нас 8, вона мала ще 8 дітей, та już не було втікати, як, бо багато їх дуже було. А колись мав окazję ostatnio odwiedzić церкву в Чорний? Я не мала, мала бути оказія в 6 році, але ще мені не вдало виїхати. Моя донька поступала вчитися, здала документи до 3 закладів, і я не могла її лишити, а мала бути при ній, бо вона поступила. Зато мала радість, бо вона поступила нараз в 2 учбові заклади, вибрала один.
A czy byłaś w Polsce już w międzyczasie? Na Wadry może w Żdyni? На Вадрі не була в Польщі, в Лугові, моя тьотя там жива, Югаска Джончик, нині już покійна. А вона мені казала, що то було в 92-му році, вона мені так казала, що Свята, приїжджай. У 2 неділі то буде в нас дуже красиве свято, Ватра. Лемки з чого Світа зараз з'їжджають, зробили лемсуд із Австрії, із Італії, із Франції, з Німеччини, де суд. Дуже хочуть, що лемки з'їжджають. І bardzo так гарно співають, так гарно святкують. Я їй обіцяла, що приїхав, але не змогла, бо мала маленькі діти. Єдні був 1 рік і 10 місяців, а другий рік рочок. І вже не змогла, бо не мала. Родители рядом с вашими. Это кого? Подухович? Вот жена моя. Ось жена його брата. От діду, який вмер від туги. To rodzina wasza z Izb, tak? Це все з Ізби, да. Мати з Баниці. От мій батько. Сізбов. А оце їх хрест. Ну, крестная это, ну это им сделали совместный памятник, дети. Odkąd to te ludy były, Pierniaky? От з Ізби. Z Izb. Да, Сізбов. Tu Pierniak, a tu Pyrniak. To samo, tak? Ну, То є то саме. 16 року, а вона була 17. Odkąd ty Paduchowicze były? От це були з Горлицького повітря. Знаємо, że z Horlickiego powitu. Це родичі тих Падуховичів, які знаходяться в Переможному Лутугінського району. До землі нам нас хватає. Powiedzcie nam dasz to polemkiwskie. Powiedz też coś. Повісти? Tak. Полинківський, що пам'ятаєте? Що знаєте? Не знам ніч. О, To polemkiwskie, to polemkiwskie. І теж Полемківський. A co znacie? По-польськи. Po kazacki czy jak? по-казацьки знаєш що? Не знаю, що Полемківський. Шукали вже тут. A jaka to stanica? Станиця Луганська. Село Верхнє-Льхове. Zaporożskie kazaki, że tu живуть? Донські. Донські. Tak. Донецькі. Донські. Казачки може. А ви козачки. То, знаєте, на Кубані, козацькі станиці, а ми не українці, ми запорожці. Ми другий день спілкуємось з людьми, які дуже хочуть такої спілкування, такого з людьми, які живуть ближче ваших земель, ближче ваших домів. Тому що ми частіше буваємо на своїй, де ми родились, в Польщі. Нам легше туди діставатись, бо то ближче. І я вам скажу, що дивлюся на вас і бачу ту тугу за тим краєм, який ви залишили. І ви би хотіли спілкуватися довго, тому що ви відчуваєте, зразу відходите на 50-60 років назад, як було ще десь колись в Польщі. І я вам скажу, що то дуже приємна така місія наша, що ми тут з вами спілкуємось. Бажано, щоб і ви частіше туди приїжджали, але я вже так розумію, що і вік вже вас не такий, що може туди легко добратися. Але то, що воно дуже корисне і для вас надовго запам'ятається, і та ватра, що була, і спілкування з нами. Значить, я би бажав вам доброго здоров'я, щоб ви не забували наші місця, свої очі, де ви залишили. І таке спілкування, воно повинно дати велику користь для того, щоб людина якось відчувала себе трошки краще, щоб мала якийсь настрій, такий лемківський. Дай Боже вам всім здоров'я і всього найкращого. Спасибо. Дякуємо вам. Щоб ви пам'ятали, що ви не безбатченки, а в нас є мала батьківщина, яку нам забрали силою, розумієте? І ми маємо бути всі з того горді. Що ми не є тут якісь, знаєте, зайди,
А нас вигнали з своєї рідної батьківщини, розумієте? І ми маємо бути і прихильні до тої батьківщини, і по можливості поїхати. І поїхати і на цвинтар, і відвідати там рідні могили, рідні села. Ну, ясно, що то є непросто, але ми би хотіли, щоб все ж таки хоч хтось один раз поїхав Ждиня. То є остання декада приблизно липня, місяця кожен рік. 3 дні великий Лемківський фестиваль. 3 дні. Приїжджають колективи, я вже казав, ну з України найбільше, з Польщі, з Словаччини, з Чехії, з Австрії, Сербія, Хорватія, Словенія, Угорщина. Значить, стільки держав приїжджають там колективи. Юж мій так не буде, юж мій так не буде, як мій було перше. По-перше, мій був рідна Лемківщина, високі Карпати, де би Лемко не був, де би Лемко не був, мусить вас згадати. Де би Лемко не був, де би Лемко не був, мусить вас згадати. А вишивка яка золота, слухайте. Вам зараз тут розкажуть, тут все по-домашньому. Знаєте, українська світлиця, Шевченківська світлиця. І головне, що лекторські мотиви навіть є на цьому. Розумієте, низинкою вишивки. А, дивіться, хатка в своїй хаті своя правда. І сила, і воля. Слухаємо. Колядуйте. Доброго дня, шановні панове! Ласкаво просимо до нашої Шевченкової світлиці. Скуштуйте хліб-сіль, заходячи. Володимир Михайлович, давайте ви один за всіх. Наш репрезентант. Запрошуйте. Заходьте. Дякую. Тут нас робили колись так. Зачіпали, мочали. І є. Дякую. Заходьте, що двері, що стоїте. Заходьте. Ми створюємо творів мапи, дві. Одна виставка буде приложена до тої мапи депортованих територій. Ясно, що в нас тут, ми ж гостей не чекали. Трохи, може, не прибрано. Знаєте, як у нас кажуть завжди, може, нас трохи не прибрано. До кінця року у нас мапа має бути випущена. Оце Тамара Олександрівна. Тамара Олександрівна тут трохи збирає те, що пов'язано з культурою. Я вам скажу. Говорте. Знаєте, і розказувати щось діткам на уроках, а потім цього не показати, щоб вони це відчули. Сорочка, це колись директор до мене була. Сорочка її батька. Ну, це для нас, так би мовити, не просто, воно, знаєте, музейно, а це те, що от носилося, те, що воно. Слів нема, подяки. Тут дітки деякі моделі самі роблять там, розумієте? Тамара Ми зараз Олександрівна, розказуйте. Луганщині отакі виробляють, отакі, ну, як би це сказати, поробки, отакі ляльки, отак стало якось поширюватися Луганщиною таке мистецтво. Гілки Шевченкового роду склали, і отак, от, бачите, дітки і своє щось. Ось найбільше у нас 101 представник дівчина склала. То чий-то родовід мав бути? Цієї дівчини ось. Ясно. Ось Шестакова Оксана знизу. А оце її найдавніше. Ну і деякі ж, це ж діти, ось у формі дерева. Йдемо далі, панове, бо мусимо дивитися на Вже вчиться в ХАІ, буде конструктором ракет, он на цьому, на Який запускав Полонець, стенді у нас. відповідав за електропостачання всіх космічних кораблів. Наш троянин. А Суворова, кажу, люди добрі,